Тернополян та гостей міста запрошують відвідати виставку періодичних видань під назвою «Ніколи знову». Виставка приурочена до Дня пам'яті та примирення та пам'яті жертв Другої світової війни. Локація – Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Виставка триватиме до 31 травня. Тернопільська філармонія запрошує на американський вечір, який відбуватиметься 22 травня. Початок о 18:30. 22 травня тернополян та гостей міста запрошують на майстер-клас «Сексуальний інтелект». Початок о 18:30. Якщо ти працюєш за невелику зарплатню, але хочеш працювати в гідній компанії, розвиватися і заробляти більше, якщо ти належиш до людей, які постійно прагнуть чогось навчитися та розвиватись, якщо ти студент чи школяр, який робить свої перші кроки до пошуку роботи, то «Профідей» саме для тебе. 23 травня у Тернополі. Початок о 10:00. Вхід вільний, але обов'язкова реєстрація. Не прогав! Зірка української сцени Альона їде у Тернопіль. Емоційний реп-концерт співачки відбудеться у четвер, 23 травня. Початок о 19:00. Поціновувачів українського кінематографу запрошують 23 травня на показ фільму «Міф». Це історія про всесвітньо відомого українського оперного співака, соліста Паризької національної опери Василя Сліпака. Початок кінопоказу о 18:00. 23 травня кіноманів запрошують на перегляд стрічки «Голосуйте за мене, будь ласка». Початок о 14:00. Локація – Тернопільська міська бібліотека. Французьке кіно в рамках фестивалю «Французька весна в Україні» вже в Тернополі. 25 травня на вас чекає неймовірна акторська гра Катрін Деньов у мюзиклі «Дівчата з Рошфора». Початок сеансів о 15:00. Вхід вільний. 26 травня у Тернополі – лекторії для батьків «Основи здорової тарілки». Початок о 14:00. Локація – Центр науки Тернополя. Аби привернути увагу до проблеми забудови парків, усіх охочих запрошують 26 травня на пікнік біля Модринок. Початок о 10:00. Локація – парк Шевченка. Усіх, хто хоче відпочити душею, втекти від шаленого міського ритму та отримати позитивну енергетику, запрошують на концерт «Струни серця». 28 травня о 18:30. Локація – Тернопільська філармонія.